Щодо вибуху котельні у селі Іванівка триває досудове слідство. Бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували видання «Регіональні ландшафтні парки Миколаївщини». Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. За фактом вибуху котельні у селі Іванівка Миколаївського району відкрите кримінальне провадження та триває досудове слідство. Інформацію про це підтвердив заступник начальника слідчого управління Нацполіції в Миколаївській області Павло Воловик у відповіді на інформаційний запит журналістів Суспільного. Інформація про вибух внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини 1 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. За інформацією поліції, 10 лютого о 18:40 через вимкнення електроенергії відключився насос. Не спрацювала автоматика та стався вибух твердопаливного котла. Пристрій опалювався вугіллям. Травмованих внаслідок вибуху немає. Ремонт котельні виконували співробітники Іванівської школи та волонтери. Світлини дикої природи Миколаївщини виконані 18 фотографами. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували книгу «Регіональні ландшафтні парки Миколаївщини». Дмитро Удовицький – інженер. У вільний від роботи час чоловік подорожує. Під час кожної мандрівки робить фотографії. Говорить, кілька робіт несподівано для нього самого увійшли до збірника «Регіональні ландшафтні парки Миколаївщини». Так, з управління екології звернулося, попросила світлини. А взагалі у мене є блог, є група на Фейсбуці, є сайт, на яких я викладаю світлини. Тож люди бачать, і мабуть тому мене запросили. Дмитро Удовицький розповідає, побував у багатьох місцях в Україні. На Миколаївщині найсильніші емоції у фотографа-любителя викликав Кінбурн. Миколаївщина, безумовно, різноманітна та дивовижна, тому неможливо просто так генерувати. Тому я фотографую, намагаюся зробити красиву картинку, показати людям. Особливо, мабуть, Кінбурн. От. Ну, це у багатьох так, Кінбурн, бо поєднання моря, степу, річки вражає. У книзі представлені усі регіональні ландшафтні парки Миколаївщини – гранітно-степове Побужжя, Кінбурнська коса, Приінгульський, Тилігульський та Висунсько-Інгулецький. Світлини для збірника створювали 18 фотографів. Серед них – заступник начальника управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації Дмитро Мац. Кожен з них є досить унікальним об'єктом. В кожному об'єкті є цікаві сторінки, цікаві міста, цікаві об'єкти, унікальні види флори та фауни, які зберігаються тільки в цих місцях. Тому ми вирішили узагальнити все і почали з того, що мінімум тексту і більше фотографій. Захід приурочили до Всесвітнього дня дикої природи. Інна Моїсеєва прийшла на презентацію разом з чоловіком Ігорем, фотографії якого також увійшли у видання. Говорить, такою роботою слід пишатися. Те, що роблять такі фотографи, як мій чоловік, вони дійсно є, можливо так, літописцями дикої природи, яка, на жаль, трансформується і зараз зникає, бо багато чого комерційного відбувається такого, знаєте, є необхідність заробляти гроші, є необхідність популяризувати рідну землю, так, але все це впливає на дику природу. Тому такі фотографії, які представлені в цій роботі, в цьому виданні, вони є важливими, унікальними і прекрасними. І незважаючи ні на що, миколаївці мають знати красу своєї землі. Збірник «Регіональні ландшафтні парки Миколаївщини» видали тиражем у 250 примірників. Книги подарують вищим навчальним закладам, бібліотекам та музеям. Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цю хвилину це все. Більше новин дивіться за півгодини, а поки передаю слово в нашу ранкову студію Тетяні Макушевій.